Ранкове зведення з передової. Вночі там поранено українського армійця. Бойовики 6 разів відкривали вогонь по позиціях ОС. Застосували заборонені мінським калібри. Зокрема, з потужних мінометів і кулеметів противник вів вогонь біля Кряківки та Кримського. А в районі Пісків ворог цілив з БМП. За даними розвідки, одного бойовика знищено, двох поранено.